історичні аналогії. От в час Другої світової війни, наприклад, в Великій Британії теж був такий депутат, який любив їздити робити селфі з Гітлером. Освальд Мослі називався. Що вони зробили? Вони його в 40-му році просто закрили і потримали до 45-го року. Ніхто нікуди не їздив, бо він теж мав таку тенденцію. То він в Мюнхен поїде, то він в Берлін поїде і так далі. Це якби до керівництва держави спрямована ця аналогія. З іншого боку, я у міжнародній політиці, у геополітиці є прихильником концепції реалізму. Ну, давайте спробуємо фахово оцінити, що відбулося. Перше. Візит президента України до Брюсселю є успішним, очевидно. Тому що, направду, є конкретні фінансово-економічні домовленості, які для нашої економіки будуть відчутні. Є, в принципі, геополітичний успіх. Це на фоні похолоднішання стосунків з Європейським Союзом у нас з'являється новий партнер і, будемо сподіватися, що й союзник. Це Об'єднане Королівство. Це дуже важливо, тому що Європа зараз є налаштована в форматі ЄС проросійськи. Тут не треба ніяких ілюзій. Еліти політичні і ті партії, які представлені зараз в парламентах Франції і Федеративної Республіки Німеччина, після наступних виборів будуть однозначно націлені на перегляд санкційного режиму. Тому нам вже зараз треба працювати на перспективу і створювати систему противаг. І ця домовленість може бути першою ластівкою. Це важливо. Насправді тут, очевидно, вже і робота Міністерства закордонних справ трошки налагодилася. Я не маю підстав хвалити чинну владу, тому що я не голосував за президента Зеленського, так само, як не голосував за президента Порошенка. Тому можу бути об'єктивним. Реально, цей напрямок нашої зовнішньої політики є успішним. Подивимося, що буде на фоні військово-технічного співробітництва. Так, у нас є угода, а на 10 років має кредит бути на те, щоб будувати 10 нових ракетних катерів і обладнати базу військово-морського флоту України в Очакові. Те, чого нам дійсно бракує для контролю над безпекою в зоні Чорного моря. Це важливий напрямок. З іншого боку, ну, говорити якісь ритуальні речі про успішність мінських домовленостей після того, як їхня абсурдність вже всім зрозуміла, це абсолютно зайве. І проблематика у нас полягає ж не в тому, що Росія не дотримується мінських домовленостей. Ці домовленості апріорі є невигідні для України, і їхнє підписання має бути предметом окремих дій, в тому числі правоохоронних органів. Але якщо зараз шукати якусь альтернативу, то зрозуміло, що нам потрібні будуть сильні союзники. Зараз у світі, як бачимо, ситуація із союзниками дуже нас обмежує. Тому добре, що така діяльність ведеться, добре, що є конкретні практичні результати. З іншого боку, я не поділяв і тієї хвилі критики, яка там стосувалася загрози позбавлення безвізового режиму. Вибачте, нас вже немає безвізового режиму, тому що епідемія 7 місяців, безвіз вже не працює у тому форматі, в якому він працював останні 3 роки. І це факт, з яким треба змиритися на наступні місяці, можливо, навіть не менше, ніж на рік часу. З іншого боку, пролунала правильно, на мою думку, теза про те, що є можливість переглянути окремі положення угоди про асоціацію. Це стосується, зокрема, наших виробників, які, як ви знаєте, дуже сильно страждають від європейських мит і квот, зокрема, наші виробники сільськогосподарської продукції, можуть отримати певне полегшення, відповідно, і зросте валютна виручка нашої держави, що зараз особливо важливо. Бачимо, можна працювати і без кредитів МВФ, абсолютно бездарних, які, зауважу, ніколи в реальну економіку не потрапляли. Це кредити, це спекулятивний капітал, який заходить тільки в банківську систему. Отже, хай така діяльність буде продовжена і буде успішною. З іншого боку, треба розуміти, що не можна закривати очі на об'єктивні речі. Це безплідність мінських угод, це абсолютно безперспективність подальших розмов про боротьбу з корупцією в Україні, тому що нічого за останні 5 років не продемонстровано, як і за останній рік нічого принципово нового. Тому ці всі речі давайте залишимо для зовнішнього споживання. Давайте послухаємо цю заяву, про яку ви вже кілька слів сказали. Спільна заява за підсумками 22-го саміту Україна-ЄС.